Львів. Українські активісти заблокували вхід на концерт екс-учасника харківського дуету «П'ятниця» Сергія Бабкіна. Через можливий зрив концерту у Тернополі артист відмінив виступ у нашому місті. З початку російської окупації тернопільські активісти щинили кілька протестних акцій на виступах українських артистів. У Палаці культури «Березіль» виконавців Потапа і Настю Каменських за виконання російськомовних пісень закидали яйцями. Концерт «Лободи» в Тернополі прийшов зі скандалом і масовою бійкою. Чому ви займаєтеся музикантами, артистами? Чому ви не займаєтеся нашими високопоставленими особами, які працюють, співпрацюють, заробляють гроші в Росії? А виступ Ольги Полякової розпочався із повідомленням про замінування концертного залу. Ну, ось ми бачили, як з початку російської агресії деякі активісти намагалися блокувати виступи виконавців, творчість яких, на їхню думку, підриває національний дух нашої країни. Ситуація зараз продовжується знову, тому що попереду, як ми вже говорили, має відбутися концерт Потапа та його підопічних гурту «Мозги». І знову ми бачимо, що є застереження як і від депутатів, від керівництва, так і від громадських активістів. Ну, напевно, перше надам слово вам, пане Михайле. Відрекомендую, голова постійної комісії з питань культури, свободи слова, інформації та розвитку громадянського суспільства Тернопільської обласної ради. Було прийнято сьогодні рішення, яке десь застерігає, рекомендує чи забороняє проведення цього концерту. Всім доброго дня. Фактично, на сьогоднішній момент, оскільки держава не виконує свої функції в якості, скажімо так, не контролю, а, скажімо так, дивлячись на ефір, який ми сприймаємо як мешканці. Фактично є рішення сесії, рішення комісії про те, що виступ артистів, які гастролюють по території Росії, окупованих територіях та анексованому Криму, не будуть виступати на території області. Було прийнято рішення щодо комунальних установ обласної ради, скажімо там, театр, філармонія тощо. Тобто це рішення було про заборону щодо виступів у комунальних установах? Так, тобто на території області. Це рішення комісії чи обласної ради? Це рішення комісії і сесії обласної ради. Сьогодні фактично відбувся зрив концерту раніше. Я думаю, що, певно, що він би не відбувся по Бабкіну, але було, скажімо так, відмінено цей концерт. Сьогодні ми вперше стикнулися з тим, що концерти артистів, які виступають, не говорю про їхній контент, про їхню музику, які виступають на території іншої держави-агресора, вони фактично виступають в приватній установі, тобто не в комунальну установу. Тому, звертаючись на те, що подали подання громадська організація, як свідомий громадянин, ми зразу реагуємо. Тобто ми заборонити не можемо, але ми наполегливо рекомендуємо, що не було цих ексцесів. Про те, що кажу, ми цього не знали, ми не думали. Організатори повинні розуміти, кого вони запрошують. Є офіційна відповідь СБУ. Цей контроль, скажімо, і облік артистів не ведеться. Тому цю функцію виконує громадянське суспільство, активісти, які бачать, що хто і куди приїжджає в область. Ну і місцеве самоврядування. Так, і місцеве завдання. Тобто ми, як представники громади, реагуємо на звернення. Є позиція депутатів, є позиція активістів. Ми скажімо так, поділяємо їхню думку. І на цей момент організатор повинен розуміти, кого він запрошує, які наслідки можуть цього бути. Щоб вам не сказали, що поліція не була в курсі, громада не була в курсі, там організатор. Ми повідомляємо, є проблема, є артисти, які гастролюють. Ми не рекомендуємо їм виступати в Тернополі, тому що це фактично люди, які вибрали інший шлях, які не визнають агресії, які їдуть по території країни-агресора. Це, скажімо так, люди, які вибрали інший напрямок собі роботи. Ну, власне, нагадаю нашим глядачам, що ми говоримо про те, дозволяти чи не дозволяти, виступати чи не виступати у Тернополі Потапу та гурту «Мозги». Цей концерт має відбутися вже за тиждень. Але я знаю, що це ваша відповідь на звернення, певне, я хотів би так уточнити. Це не стільки є цензура сторони влади, скажімо так, обласної ради, це, скажімо так, громадський контроль. Тобто ми, представники громад, громадські активісти, ми контролюємо те, що попадає до нас в область. Різні люди, різне бачення. Хто бажає слухати? Будь ласка, є інтернет. Можна поїхати ще в Росію послухати виступ їхній за кордоном. Побачите, люди в трусах біють по сцені. Все можна побачити. Ми прийшли Бабкіна, Дорники, висловили свою позицію. Зараз Миколаївську, ми поїдемо. Ці люди ототожнюються в нас з людьми, які вибрали інші напрямки, мають іншу позицію. Бачите, тут дуже така тонка межа. Чому тонка? Якщо він виступає, заробляє гроші, будь ласка, немає чого сюди приїжджати. Виступає на іншій території, на іншій державі. Можна вслід за Таїсою Павлі поїхати, Зані, Лорак. Люди дають оцінку. Не ми приходимо, блокуємо, а люди, громадськість, вважають, що не місце їм виступати.
Ну, зараз ми почуємо громадськість, але якщо в нас серед наших глядачів є шанувальники Потапа чи гурту Мозгії, ви хочете захистити, чи, можливо, вже купили квитки на їхній концерт, тому що я серед свого оточення, ми сьогодні весь день намагалися знайти того, хто би захистив, хто цей концерт, хто хоче на нього піти і хто вболіває за цей гурт, на жаль, нам не вдалося знайти, тому що якщо ви серед наших глядачів телефонуєте, будемо анонімно раді почути вашу думку. Ну, власне, наші студії Олексій Воронцов, учасник АТО, активіст громадського об'єднання «Добровільне формування захисник України». Саме з вашої організації був надісланий лист обласній раді, так з вимогою чи з проханням розглянути, підтримати скасування, так, чи рекомендації до скасування цього концерту. Чому? Тому що, ну, власне, якщо ми говоримо так, Лобода, так, якщо Повалій, Ані Лорак, а тут, здавалось би, Потапа ми бачимо і Мозги на всіх українських каналах, на центральних, на досить знаних і відомих. І там ніхто їм не забороняє бути на екрані, виступати. А тут в нас, в Тернополі, ви вирішили, що не варто. В першу чергу вітаю. І на рахунок питання, то, що ми бачимо їх на телебаченні і так далі, в першу чергу проблемою то є, що наше телебачення всеукраїнського рівня не є українським за суттю своєю. Воно відповідає більш таким широким, примітивним потребам людей. Вони хочуть бачити Потапа, їм дають Потапа. Так само так, нам давали концерти про 9 травня до нещодавного. За музичні канали, то так. Тобто це їхня продукція, вони її там реалізують. Але якщо ми говоримо про участь в певних проєктах, де вони є і співведучими, і таке інше, то це також, в принципі, багатьма каналами підтримується. І на превеликий жаль, так. Але на тих самих телеведучих і так далі, ще донедавна вони всі виступали російською мовою, шоувалися виключно російською, в зв'язку з тими самими мовними квотами, які були введені на телебаченні, ми вже змогли таких, скажімо так, непатріотичних виконавців примусити переходити все ж таки на державну мову, на мову, якою їх хоче бачити глядач. А в загальному, на рахунок цієї ситуації, хочу нагадати людям, що в 2014-2015 році люди всі в один голос кричали, що прийдуть учасники АТО з війни і тоді наведуть порядок. Якраз зараз саме цей процес і відбувається. Ми повернулися з війни, і такий стан речей, який сьогодні є в нашій державі, нам абсолютно не подобається. На прикладі тої самої Світлани Лободи, Дорна, іншого непотребу, який був на нашій сцені, вони зараз куди поділися? Вони всі в Росії. Вони абсолютно свідомо перекреслили все своє минуле, свою прив'язаність до України, викинули свій паспорт і зараз виступають для країни-агресора, для нашого противника, для країни, яка вбиває наших громадян. Ви можете нам назвати хоча б там один-два факти, через які у вас є обурення до Потапа і до його підопічних? Ну, в першу чергу, це шут і клоун, який знімає штани і в образі напівоголеного такого полудурка презентує Україну, презентує як співак, представник цієї держави в Росії, в країні агресора. І, в принципі, сам текст його пісень не наповнений якимось багатим змістом, але це вже діло смаку тут, більш. Тут ви не маєте ні морального, напевно, права, це діло смаку, говорити, я не засуджую смак людей. Але саме за що можна засудити і сказати, що не варто до нас йти, це за участь чи в російських концертах, так, чи це участь в російських концертах, це сам факт того, що він виступає в окупованому Криму, він виступає в Росії агресорі. Що, в принципі, недопустимо патріотичному виконавцю, який в час війни не має морального і права. Це було в 2014 році. Це що змінило? Ну, тобто війна не закінчилась. Війна не закінчилась, війна триває, досі їдуть до нас тіла 200-х. Ми нещодавно хоронили тернопільського альфівця Руслана. І якось несправедливо в один тиждень ховати кращих синів України в землю, а другого тижня привітати таких не найкращих виконавцях на теренах нашого краю. Ну, ми поспілкувалися з керівником ще однієї громадської організації, які також дуже радикально налаштовані проти цього концерту, і кажуть, що в разі того, якщо не буде заборонений концерт, будуть дії радикальні. Давайте почуємо. Ми говоримо про те, що такі люди, як Потап, який вже ще за часи Януковича виступав в Тернополі і вже отримував від тернопільських патріотів яйцем в голову, тоді фактично було сказано, від того часу не приїжджав в Тернопіль, їм тут не місце в зв'язку з тим, що вони виступають перед російською публікою на врученні російських премій і говорять про те, і дякують за те, що Росія їм дозволяє там виступати, називають себе українськими артистами.
і стоять на сцені зі спущеними штанами. Мені здається, така поведінка просто-напросто позорить і нівелює саме значення фрази і саме значення титулу якогось народного артиста України чи будь-якого співака і так далі. В нас в Україні є предостатньо гуртів, які можуть виступати і давати якісну музику, якісний контент, особливо, якщо тому посприяти. А своєю музикою, російськомовною, відверто низькосортною, вони тільки створюють контент для того, щоб знівелювати всю роботу, яка пророблена над патріотичним середовищем, на яке зараз дуже багато виділяється коштів і в Міністерстві молоді і спорту, для того, щоб ми тут створювали або ілюзію, або правдиву роботу і покращення якогось рівня патріотизму, а паралельно проводяться такі концерти. Тобто воно якось несумісно і не повинно мати місця, коли в країні вже йде, досі триває війна з Росією, про це ми навіть мови не ведемо, це як само собою вже повинно розумітися, що такі речі не повинні відбуватися. Тому ми будемо жорстко бойкотувати всіма доступними методами і будемо протистояти з іншими патріотичними, і також закликаємо інші патріотичні організації, націоналістичні, всіх свідомих людей. Особливо я би хотів запросити до бойкотування концерту Потапа музикантів тернопільських, працівників культури, які мають до того відношення і які через оцей низькосортний проросійський шлак, в принципі, не мають нормальної роботи через те, що фактично оцей контент зайняв весь простір. Здебільшого йшлося про те, що це буде гурт «Мозги», так? А Потап ніби як продюсер. Тобто щодо цього гурту також ті застереження? Потап як продюсер і гурт «Мозги», тобто в нас по всьому Тернополі Потап перший на афішах. Тобто це виходить йому вже якийсь чи чорний, чи білий піар, йому не важливо, та бо він продюсер. Тобто це його гурт, це пропаганда знов-таки російської культури 100%, прокремлівської, на чолі з ним зразу буде він, не буде, це вже питання буде зовсім інше. Вам відомо вже, які організації також будуть бойкотувати такий концерт? Наразі перемовини, тому я 100% не можу гарантувати за когось. Але все ж таки, це не комунальний заклад, так? Це приватна структура, дискотека, і здавалось би, чи маємо право ми втручатися в те, що робить приватний підприємець, кого запрошує до себе в гості? Так само ми не мали права втручатися в референдуми, які відбувалися на ДНР, напевно, і ми допустили. Так само ми не втручалися, коли відбувалася анексія Криму, бо люди собі думали, що вони мали. І так само ми помаленьку запускаємо у свій мозок якраз у про російську отруту замість того, щоб розвивати свій якісний продукт. В разі того, якщо таки відбудеться концерт, які будуть ваші дії? Ми будемо діяти всіма доступними нам методами для того, щоб зробити все можливе, щоб він не відбувся. Тобто, вважаю, йому тут просто не місце. Власне, ми почули керівника обласного штабу правого сектору на Тернопільщині. І тут знову хочу акцентувати на тому, що на комунальні заклади обласна рада може впливати, на комунальні заклади міста міська рада може впливати. А тут, здавалось би, знову ж таки, виходячи з вашого рішення, насправді юридичної сили воно не має жодної. Тобто, чи можемо ми взагалі, чи повинен керівник реагувати? Дивіться, фактично, чому було перше рішення? Тому що фактично концерт мав відбуватися Бабкіна в комунальній установі. Тому це була перша реакція. Друга, нас до буквально останнього часу і АТО, війна називалася АТО, сьогодні вже перейменувалися. Тобто ми сьогодні відреагували на звернення з громадської організації. Друге, ми повідомили всіх організаторів, є опубліковане саме рішення комісії, повідомлено, напевно, що поліція вже так розуміє загальні джерел, щоб потім не було, скажімо, а ми не знали, а чому така реакція. Якщо ми цей раз пропускаємо, то далі будь-який приватник запросить, наприклад, там ще якогось артиста, Кобзона можна запросити, а чому не можна? Його теж старше покоління до його слухати, напевно, що 50 чоловік. Тобто ідентична ситуація. Так, може, нема заборони, але ми на це відреагували. Вони мають розуміти, ті артисти, які гастролюють. Тернопіль, я думаю, Франківськ, Львів,
там Західна Україна, бо де відповідно зустрічати їх? Для чого прокувати людей? Я навіть більше того скажу. Є така думка, що ці концерти свідомо заводяться в Тернопіль, підняти свій піар і за рахунок цього себе, скажімо так, популяризувати на інших регіонах. От тут нас, скажімо, люди виступати, і ми супер гарну музику. Я б не знаю там на рахунок українського контенту групи музики, але ну, люди можуть дати оцінку. Концерт Бабкіна, я на питанні 90 пана не відбувся через то, не тільки через активність, а через те, що білети не були продані. Можливо, що в групу мозги вони будуть більше продані. Але ми відреагували, буде рішення. Ну, будемо бачити. Що ми поспілкувалися з керівником нічного клубу, де має відбуватися концерт. На жаль, ми не встигли аудіоматеріал до ефіру підготувати, але я думаю, що мені глядачі повірять. Він повідомив, що це не концерт, а лише короткий виступ, тому що так неповноцінний концерт, знову ж таки, що квитки давно куплені, тому що ціна дуже доступна. Також що про рішення обласної ради дізнався лише кілька годин тому і знає, що він має, що це рішення має лише рекомендаційний характер, що пікету громадських організацій не бояться і налаштовані, що концерт таки відбудеться. Що буде, якщо концерт відбудеться? Ну, ми бачили на рахунок бойкоту з окупованої території, теж було, скажімо так, напевно, незаконно, скоріш за все, але вона дала свою реакцію негативну, позитивну. Є реакція суспільства. Якщо вони свідомо, маючи так, ще але... декілька днів, можуть поміняти там хедлайнера свого, поміняти запрошеного гостя, нема проблем, міняємо. Але є величезна час. Частина суспільства, які купили квитки. Є величезна частина суспільства, які хтось має їм не дозволити. Ну, тобто, я зараз, так, у нас немає арбітра, немає людини, яка піде на цей концерт, тому що, знову ж таки, кажу, на жаль, ми не змогли знайти, але от якщо б я поставила себе на місце людини, яка купила квиток, я би вас запитала, а чому ви мені забороняєте? Я хочу послухати. Ну, тобто, я не вважаю, що це, припустимо, так, що це шкодить так патріотизму чи таке інше. Ну, вам не подобається, а комусь подобається. Тобто, чому хтось повинен забороняти в незалежній демократичній державі слухати той чи інший гурт? Та й до мене? Можу я? Можу. Давайте, тому що ну, ви рекомендували, ви не заборонили. Ми так, наполегливо рекомендували. Тобто, я думаю, що ви не прийдете і не скажете, не йдіть, не виступайте. А от громадські організації можуть функції прийти. Функції правоохорони говорять забезпечити порядок і відреагувати на рішення комісії. Воно рекомендаційне, але воно є до відома, щоб потім не було питань, ми не знали, ми не були. Тобто, правоохоронні органи можуть відреагувати і не допустити... Так. І організатор перший може відреагувати. Якщо є громадський спротив, вони мають перші реагувати. Не ми стояти біля дверей, не пускати, а вони першими. Є негативне сприйняття громадськості, може бути конфлікт. Для чого його провокувати? От питання стоїть в цьому. Це є ряд громадських організацій, які будуть блокувати. Це та сама організація «Правий сектор», це «Захисник України», це організація «Сокіл», це ряд інших націоналістичних організацій Тернополя. І якщо поліція не прийме ніяких мір, то це буде гарантована сутичка. Під клубом, в клубі невідомо. І так само є фронт в нас на Сході, є культурний фронт. Будучи військовим, я не допускав ворога практично, зараз я не буду допускати ворога культурно. Дивіться, у нас є певний такий чорний список Міністерства культури України, де є перелік осіб, яким заборонено, не рекомендують виступати. Ви зверталися до Міністерства культури, щоб внесли цих людей? Особисто я не звертався, але звернення на рахунок Потапа було. Але Міністерство культури не вважає його таким, що підриває суверенітет України. Тобто є ж експерти, є міністр, є керівники, є експерти, є люди. Це дуже голосне слово. Це є працівники системи, які залежні від тої системи. Я не можу їх назвати незалежними експертами, які можуть прийняти адекватну якусь думку. Ну, власне, щодо чорного списку СБУ, тому що відповідь є ж СБУ обласна рада отримала. Ми маємо відповідь СБУ про перелік про артистів, яких там не передбачено. Є певний перелік артистів, там, які там виступали на концерті, і де є чітке там прізвище. А є відповідь дали СБУ чітко. Вони не ведуть облік і контроль, і не ведуть дії, скажімо так, спостереження за діяльністю та виступами артистів наших українських на території Російської Федерації. Вони не ведуть, вони дали чітку відповідь. Тому громадськість перебирає на себе цю функцію. У нас на сьогоднішній момент представник влади, народ, все, громадськість прийняла рішення. Більше чи менше, прийде, перепрошую, 200 чоловік. Оце буде більше чи менше. Якщо 200 чоловік, будь ласка, можна поїхати в інше місто там. Там в Харків, Одесу, будь ласка, слухати, є доступ до інтернету, до кабельного, нема питань, слухай, будь ласка, свій контент. Але що ти хочеш в громадському місті, це ж хоч приватний клуб, але це є громадське місце. І вступає особа, яка здійснює, скажімо так, свою підприємську діяльність на країні агресора, люди будуть йому давати належну оцінку. І що потім не сказала, що влада нічого не робить, ми як представники громадськості, представники влади законодавчої на самому рівні обласному, ми відповідно реагуємо.
наполегливо рекомендуємо організаторам і власникам все-таки провести зміну і провести заміну гурту, який буде виступати. У нас багато гуртів, які можуть виступити. Не гірше, а може краще. Ну, давайте ми таки почуємо, що каже керівник управління культури Тернопільської міської ради, тому що концерт запланований на території міста. От, власне, почуємо думку Олександра Смака. Ну, ми говоримо дійсно про захід, який організовує приватний підприємець. І наскільки мені відомо, що на відкриття свого закладу він запрошує, в даному випадку я роз'яснюю ситуацію глядачам, Потапа і гурт «Мозги». Якщо засідає комісія по культурі, наприклад, облради, то її рішення в даному випадку, згідно чинного законодавства, може носити тільки рекомендаційний характер. Сьогодні управління культури і міське, і обласне, вони не впливають, згідно чинного законодавства, на проведення тих чи інших гастролів, організованих агенціями концертними. От, тобто раніше ми видавали такий документ, на гастрольне посвідчення називався, зараз цього немає. Тобто, якщо з законодавчої сторони, то це дійсно тільки рекомендаційний характер. Інша справа з моральної сторони. Ну, є активісти, яким не подобається цей репертуар. Є активісти, які впевнені, що цей колектив, якого запросив підприємець з Тернополя, є неодноразовим учасником, там, наприклад, дійств за територією України. Тому абсолютно годі було б сподіватися, що ці люди не будуть бойкотувати даний захід. Але ще раз підкреслюю, суто із законодавчої сторони це можливо, тому що немає заборони на цей колектив і рекомендацій від СБУ, немає з інших правоохоронних органів попереджень про протиправну їх діяльність. А з іншого боку, от я вам розкажу, як це можливо взагалі робити свій вибір. Коли мені говорили і запитували просто у приватній розмові, як це так, там співає Вінник в Тернополі, коли День жалоби. Я кажу, найкраща позиція кожного громадянина Тернополя, України – це є можливість прийти і здати свій квиток. Це твоя позиція і це позиція тебе як громадянина. Тому що законодавчо, як ти йому заборониш, навіть коли в смерть матері, мама йому сказала, треба співати. Ну, ось бачимо також нещодавний інцидент. Дуже було жваве обговорення в мережі, що робити, якщо сталася така ситуація, є день жалоби, чи забороняти, чи не забороняти. Тут позиція влади також була інертною, тому що домовилися завчасно, так, здали в оренду зал. Тобто, яка ваша позиція? Що тоді мала би зробити влада? Що би ви зробили на місці міської влади? Ну, Олег Винник не виступає на території країни-агресора. Тут питання, тобто, це його суто морально-етичне рішення. Впливу влади. Як на мене, як не депутат, як не однополяни, я би ідентично зробив. Я би не був на концерті. Якщо є, скажімо, траур, оголошений в місті, ми раніше приймали рішення на рівні області і міста про те, що в день траури концерти всі повністю відхилені, тобто вони не повинні проводитися. Прийняли інертне рішення, ну, наче хтось не допрацював. Можливо, скажімо так, якби, наприклад, сторони Левенка були якісь інші кроки, окрім хвилини мовчання, можливо, скажімо так, це було б розуміння. Але, як на мене, типу, я б концерт не дав проводити. Незважаючи на те, що я теж підприємець, я розумію, що вкладні кошти завтра, післязавтра, через три дні було б ідентично. Міська рада пішла б на поступки, можна було б знайти якусь середину. Ну, власне, чи немає держава, влада місцева втручатись, тому що якщо держава не втрутилась, держава певний законопроект не прийняла, до речі, ми зараз про нього поговоримо, у нас ще є кілька хвилин, є зареєстрований законопроект, який міг би вирішити цю проблему, і, в принципі, не треба було б ні громадським активістам щось так чи пікетувати ці концерти, ні місцевій владі приймати певні рішення. Давайте почуємо, що це за законопроект, і повернемося в студію, чому до цього часу він, на жаль, не прийнятий.
Ще в червні депутати зареєстрували проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обмеження проведення гастрольних заходів на території держави-агресора та на території України, в тому числі й на тимчасово окупованій території. Його автори пропонують заборонити українським артистам гастролювати на території Російської Федерації, артистам з Росії – на території України, і тим, і іншим – на тимчасово окупованих українських територіях. Однак є виключення. У законопроєкті передбачається дозвіл на гастрольну діяльність російських артистів в Україні за умови, якщо вони письмово засудять окупацію українських територій. Автори законопроекту пропонують встановити кримінальну відповідальність за порушення викладених ними обмежень. Законопроект 6660, зареєстрований депутатами Всеукраїнського об'єднання «Свобода», якраз покликаний вирішити цю невелику, але достатньо вагому проблему гібридній війні з Російською Федерацією, а саме заборонити гастролювати українським співакам і гастролерам на території держави-окупанта, а також на тимчасово окупованих територіях в Криму і на Донбасі, а також заборонити гастролювати в Україні всім тим, хто підтримує путінський режим і має громадянство держави-агресора. Ми не проти того, щоб гастролювали в Україні люди, які засуджують режим Путіна, і вони це мають робити письмово у встановленому Кабінетом міністрів порядку. Цим законопроектом такий порядок визначається. Але разом з тим ми абсолютно чітко розуміємо, що головним, одним з основних елементів гібридної війни є якраз використання таких артистів, які нібито є поза політикою, поза війною, голубами миру себе називають, приїздять на різні фестивалі до України. Разом з тим визнають, що території України, які є окупованими, наприклад, є територіями Російської Федерації, таким чином порушуючи територіальну цілісність України. Я глибоко переконаний, що цей законопроект потрібний. Чи буде він проголосований в парламенті 8-го скликання, маю великі сумніви. Ну, ось бачимо, що ще рік тому був зареєстрований цей законопроект. Він великий, там багато інформації, але основне те, що нашим артистам заборонять їхати на територію окуповану. Тобто він би, в принципі, цей законопроект вирішив всі питання. Ми б не мали таких артистів, які їдуть на окуповані території або вже їдуть назавжди. Він би цей законопроект, на ваш погляд, вирішив ситуацію зараз? Цей законопроект якраз і вдовільняє ті вимоги. Тут держава має зробити таке рішення, так, щоб ви не шукали корпус прийняти таке вольове рішення і десь трошки відхреститися від можливих фінансових прибутків за рахунок концертної діяльності і прийняти рішення все ж таки на користь держави. Ну, власне, наостанок, що має зробити глядач, тернополянин, який купив квиток, і як, чи ви очікуєте того, що буде проти вас також і проти навіть депутатів обласної ради негатив, що ну чому ж ви нам забороняєте? До свідомих громадян нашого міста хотів би звернутися все-таки не з вимогою, а з проханням повернути квитки, того, що вчиніть, як розумні українці, як розумні люди, не йдіть на концерт людини, яка є чужою для вашої країни. А на рахунок спротиву, можливо, ну, під час Майдану ми кидали з бруківкою проти закону, воювали зі зброєю проти закону. Ми можемо сподіватися, що, в принципі, ви будете діяти хоча б в правовому полі, що, що не буде якихось жахливих протистоянь? Я буду діяти в інтересах держави. Чи є ще додати? Що таке держава? Держава – це, скажімо так, загальна назва. Сьогодні функції держави, найвищий представницький орган в області є Тернопільська обласна рада. Тобто ми сьогодні представники держави. На сьогоднішній момент ми представляємо громаду і думку більшості і людей, які тут проживають. Так, люди повинні проголосувати гривнею, вони повинні прийти на квитки і висловити своє бачення. І наступний, скажімо так, організатор чи виконавець, який досяг планувати, він має це розуміти. Йому немає що робити. Ти або виступаєш в Україні, або ти виступаєш, гастролюєш по інших країнах. Все, ти визначився. Я не говорю питання там артистів, народу і так далі, але кожен повинен зробити свій вибір. Ми цей вибір робимо. Ми прийняли рішення, а далі ми чекаємо реакції від організаторів, скажімо, цього концерту чи маленького виступу, як би там його не називали. Ну, від організаторів, також від тих, хто купив квитки, побачимо, як будуть події розгортатися, але поки що ситуація напружена і, власне, чи відбудеться, чи не відбудеться концерт 8 червня у Тернополі. Побачимо, дочекаємося, кажу вам на все добре, зустрінемося завтра о цій порі, до побачення.